Добрих справ не обов'язково чекати особливого приводу. 1 квітня у фотостудії «Зефірка» гамірно, бо сюди завітали підопічні благодійного фонду «Карітас», а ще десяток волонтерів-візажистів, перукарів та фотографів. Проект «Краса всередині» виник, напевно, тому, що зараз дуже активно розвивається Інстаграм, і за мною там стежить 10 тисяч людей, і я зрозуміла, що треба їх зібрати і щось класне організувати, щось класне зробити, по-перше. А по-друге, в Інстаграмі, в соціальних мережах дуже багато глянців, всі такі красиві, всі завжди візаж, перукарі, зачіски, фотосесії, це все така стандартна річ. А я захотіла подарувати її тим людям і показати, що за цією глянцевою картинкою є ще щось. Підбадьорливі слова та компліменти для хлопців та дівчат лунають звідусіль. Мейкап, зачіски, фотосесія, солодощі та подарунки – все для того, щоб підтвердити, що краса – це не про зовнішність, краса – вона всередині. Файно. Я зразу зраділа, в мене не було жодного вагань стосовно того, чи можна, ну, тобто, організовувати цей захід. Тому що я працювала в соціальній службі, і насправді я завжди є за те, щоб організовувати такі соціальні проекти. Мені дуже сподобалася ця пропозиція, тому що коли я дивлюся сьогодні на цих дітей, на цих усміх, на їхні посмішки, мені надзвичайно приємно. Мені дуже подобається фотографія любити. Мене звати Сенчишин Остап Миланович. Я дуже щаслива взагалі взяти участь в такому проєкті, дуже крутий насправді проєкт. І хочу подякувати за цей прекрасний день, за який приніс радість нашим друзям нашого центру. Всім дівчаткам-візажистам, фотографам, які подарували нам цей день чудовий.